І, друзі, наприкінці вкотре хочу повернутися до теми фортифікації. Ми вже з вами говорили про протитанкові зуби дракона, які були просто складені в районі Липців. Повідомляли з нашими військовими, що так вони лежали з літа минулого року, і це виключно те, що можна було показувати в огляді. Всієї картини ми там, звичайно, не знаємо, але є свіжа інформація від Діпс. Стейту. Я хочу спеціально відмотати карту станом на 10 число, навіть на 9. І, зокрема, аналітики говорять про те, що вони безпосередньо говорили з бійцями 125-ї нашої бригади територіальної оборони і, власне, нарікають не на бійців далеко, нарікають на командування цієї бригади, яке ігнорувало проблеми і гралося, як вони кажуть, в паперову армію. А от бійці якраз описують і говорять, що як це все відбувалося ще за місяці до цього повторного, можна сказати, заходу росіян на Харківщину. І, власне, вони пишуть, що 125-ка зайшла на цю смугу ще влітку минулого року, і до січня цього року смуга була вкрай спокійна. Навіть артилерія ворога була вкрай тихою, а сіра зона складала до 5 кілометрів, причому в обидва боки. Але в січні росіяни почали бити по техніці і місцях її концентрації. Щодо фортифікації, то зі слів бійців, на нулі мінувати було вкрай важко, бо ворог моніторив весь кордон. Це, власне, хочу додати до нарікань чиновників, зокрема обласних, і, в принципі, людей про те, що чому на самому кордоні не було там укріплень, залитих бетоном. Ми з вами говорили, що це майже нереально зробити, і любу інженерну техніку, яку туди можна завести, вона буде швидко знищена, не те, що там російською артилерією, а банально впівдронами і мінометами. Але говориться і вже про більш, можна сказати, віддалені селища. Вони кажуть, що в цих районах частина окопів вже позасипалася і не була обшита деревом. Були бетонні доти, але вони теж були не засипані, не закриті. Бетонних бліндажів в тих же Лук'янцях не було жодного. Жодного повністю зашитим деревом окопу також не було. Хоча бійці провели своїми силами до облаштування, почавши їх обшивати деревом. Останні місяці росіяни почали активно займати сіру зону, почали окопуватись, створювали там цілі ропи, ротні опорні пункти. Відразу наші бійці почали повідомляти про це керівництво бригади, що з цим треба щось робити, адже не можна давати ворогу нарощувати в цьому районі силу. І сусідню артилерію, нашу мається на увазі, на жаль, не було залучено нормально. І на початку травня ворог почав накопичення особового складу якраз в Солнцинці. Солнцевка – це найближче селище російське із нашим кордоном. Поблизу вже ви бачите наша Борисівка. І тим не менше вони розпочали активне, що називається, розквартирування в цьому селі. І хоча про їхнє накопичення там було неодноразово повідомлено керівництву бригади. Приходить 7 травня, ворожу піхоту вже почали фіксувати безпосередньо в Пильні, яка, ну, ви бачите, це можна сказати кордон. І після того якраз нарешті почала працювати наша артилерія, але через те, що росіяни вже ховалися тут по посадках, і вони вже були безпосередньо близько до наших позицій, ми з вами бачили відео, зокрема, і від прикордонників, і були відеоматеріали, як ТРО приймала оборону. Тобто ефективність артилерії тоді вже не була настільки високою, як могла бути раніше. Приходить до нас 8-9 травня. Я якраз хочу до нього перемотати. Зараз станом на 10, тоді ще змін на карті не було. Власне, 8 травня повідомляють, що в цьому районі перший контактний бій вже відбувся, і внаслідок якого було втрачено наш спостережний пункт, загинуло два наших бійці. Почала відстрілювати артилерія, і приходить 8-9 травня. Вже в Пильні росіяни активно окупалися. Також на підходах очікується і спостерігається їхнє підкріплення, і далі вони туди починають засипати особовий склад. Ми теж бачили з вами відео, як вони прям рядком заходять, йдуть по полю. І
Знову ж таки, жаліються про те, що не координовані дії бригади були, і що артилерія не була наша достатньо ефективною. В свою чергу росіяни почали засипати кабами, почали стріляти ракетами. І вже 10 травня ми бачимо, почався наступ ворога. Карта, звичайно, оновляється пізніше. І ось так це виглядало вже 10 травня після на ранок. Так виглядала картина. В районі селища Стрілеча стояв один з наших стрілецьких батальйонів, і він був змушений покинути позиції через велику перевагу ворога, перш за все, в живій силі. І не кажуть, що не було відчутно підтримки з інших селищ. Перемотуємо вже 11 травня. Росіяни полізли в напрямку Лук'янців. Це нам показує і карта. І на підтримку нашим хлопцям з територіальної оборони підійшов підрозділ головного управління розвідки. Опір там став більш вже ефективним, хоча через перевагу ворога і фактичне оточення наших позицій вже в самому селищі, знову ж таки, нашим силам оборони довелося з нього відійти. І в цей час також наш інший батальйон 125-ї відбиває атаки в районі Зеленого. Ми про нього з вами теж говорили чимало, тому що вже в наступні два дні показувало, що Зелене теж окуповане, але згодом вдалося з'язувати, наші бійці вийшли на контакт, і жодної окупації в цьому селищі не було. Тому подивились ми, як по хронології розвивались ці події. Я виключно посилаюсь на аналітиків Deep State, і справді вони дають багато підтвердженої інформації, і, на жаль, якщо була проблема в ігноруванні командування 125-ї, як і по фортифікації, так і по оперативній ситуації, де знаходиться ворог, то це буде вирішувати вже наше вище військове керівництво. А от якраз бійці цієї бригади 125-ї, здебільшого добровольців, вони якраз стримували росіян оцю першу навалу справді як могли.